Відміна кінцевої. 38-ма маршрутка, яка їде на лівий берег, більше не набиратиме пасажирів на вулиці Глінки. Відтепер початок її дороги – площа Успенська. Як пояснюють в АТП, зупинку перенесли, аби розвантажити центр міста. Нова кінцева для 38-ї маршрутки буде вже від завтра, 19 червня. Поскольку, опять же, произошло увеличение классности подвижного состава на 38-м маршруте, стало больше средних и больших автобусов, появились большие машины, им сложно останавливаться и вообще разворачиваться по улице Европейской, по улице Глинки, там вечные пробки, очень большое уже скопление на пересечении Глинки и Европейской маршруток.